Усі деталі знає кореспондентка 5-го Ольга Дунська, і вона вже з нами наживо. Олю, то які наслідки обстрілів? Розкажіть, яка ситуація станом на тепер? Вітаю. Ну, власне, наслідки обстрілів ви можете побачити за моєю спиною. Частково зруйнований торговельний центр. Особливо постраждала та частина, де розташовувався продуктовий гіпермаркет, зокрема, і склади, в яких було облаштовано їдальню для співробітників, зону відпочинку для своїх співробітників та сховище з саме продуктами. Ми поспілкувалися також зі співробітниками. Вони прокоментували слова Міністерства оборони РФ, що начебто там зберігалися якісь склади тероборони. Вони назвали це дурістю, адже тут перебували просто харчі, звичайна їжа, хліб, молоко, жодного відношення до якоїсь там військової техніки тут не було. Нині тут досі працюють рятувальники, адже подекуди виникає тління деяких частин. Також ми побачили доволі велику воронку внаслідок влучання ракети. Також прошу послухати пряму мову. Находимся на объекте, в который попала русская ракета. Всего было выпущено по Одессе 7 ракет. Данное предприятие, работающее предприятие, на котором шел рабочий процесс, погиб один человек, раненые, средние, получили ранения средней тяжести. Ничего общего с военной инфраструктурой или с военными объектами это предприятие не имеет. Никаких здесь складов оружия, боеприпасов нет и не было. Вот так русский мир поздравил город-герой Одессу с 9 мая. Також розчавило є автівки співробітників, які були припарковані поруч. Ані склади, ані частина торговельного гіпермаркету, ані автівки відновленню не підлягають, як нам повідомили співробітники гіпермаркету. Також загалом протягом доби по Одеській області російські військові випустили 11 ракет. Однією з атак, яка сталася ввечері, дійсно було залучено 7 ракет. Вони також влучили ще у об'єкти інфраструктури, також є інформація про постраждалих. Загалом комендантська година в Одесі пройшла без порушень, без істотних порушень. Втім, вона дала свої результати. Прошу послухати. Подовжена комендантська година в місті та області завершилася і дала свої результати. Вдалося не допустити масового скупчення громадян у людних місцях. Вдалося затримати кілька людей, чия причетність до диверсійно-розвідувальних груп наразі перевіряється. Серед них, можливо, і коригувальники ворожого вогню. Також ми зараз чекаємо на брифінг від оперативного командування «Південь». Там нам вже мають повідомити більше подробиць щодо стану інших об'єктів, куди були атаки російських військових. Студія. Дякую, Олю. Ольга Дунська розповіла нам про те, як «Русський мір» випустив 7 ракет по Одесі. Ну і, власне, наслідки такого ми побачили щойно. Дякую вам. Йдемо далі.